Hello everyone! We continue studying English using Enterprise 4. Open please your course books, page 24. We keep up looking at past tenses. Find please exercise 1. We should read the sentences and match them to their definition, grammar definition. So let's read and translate. She used to go to her grandmother's village for her summer holidays when she was young. Вона раніше їздила у бабусине село на її літні канікули, коли вона була мала. He went on a safari holiday last month. Він поїхав на сафарі відпочинок минулого місяця. He was traveling in Italy when he had the accident. Він подорожував в Італії, коли він мав аварію. He had been to Malta twice before he took me there. Він був у Мальті двічі до того, як він взяв мене туди. He had been traveling for a year before he settled in Lisbon. Він подорожував протягом року до того, як він settled, давайте підпишемо, оселився. До того, як він оселився у Лісабоні. He was flying to Rome while I was heading for Rio. Він летів до Риму, поки я... Head for, давайте підпишемо це, направлятися. Поки я направлявся у Ріо. This time, last Monday, he was enjoying himself on a beach in Mallorca. Цього разу, минулого понеділка, він насолоджувався на пляжі у Майорці. The rain was falling heavily and the wind was blowing. A few people were walking hurriedly down the street. Дощ йшов сильно і вітер дув. Кілька людей йшли пішки, поспішно, hurriedly, по вулиці. And let's read their definition and match. A. Past action in progress interrupted by another past action. Минула дія у прогресі, яка перебита іншою минулою дією. Давайте знайдемо речення, де був якийсь процес, якийсь прогрес, і потім щось перебиває його. Sentence 3. Речення 3. Він подорожував в Італії, коли він мав аварію. Тобто він подорожував, це процес, і аварія перебиває його процес подорожі. Action in progress at specific time in the past. Дія у процесі в визначений час, в специфічний час в минулому. Речення 5. Sentence 5. He had been traveling for a year before he settled in Lisbon. Він подорожував протягом року до того, як він оселився у Лісабоні. C. Past action which happened before another past action. Минула якась дія, яка трапилася до іншої минулої дії в минулому. Sentence 4. Речення 4. Він був в Мальті двічі до того, як він взяв мене туди. Тобто він спочатку був двічі, а потім він мене взяв. D. Complete action which happened at a stated past time. Завершена дія, яка трапилася у зазначений минулий час. Sentence 2. He went on a safari holiday last month. E. Action in the middle of happening at the stated past time. Дія якраз посередині трапляння, посередині того, як вона відбувається, в зазначений минулий час. Sentence 7. Речення 7, що в той час минулого понеділка він насолоджувався. F. Simultaneous past actions of certain duration. Simultaneous, давайте підпишемо, це одночасні. Одночасні минулі дії певної тривалості. Sentence 6. Речення 6. Він летів... І в той самий час я направлявся до Ріо. G. Simultaneous past actions which describe a scene. Одночасні минулі дії, які описують якусь сцену. Це в нас речення 8.
Там описується фонова така інформація якоїсь історії. Тобто дощ йшов, вітер дув, а люди поспішали. And the last, past habit. Минула звичка. Це речення перше. Звичка, яка вже більше не повторюється. Тобто, що вона ходила у село, коли вона була мала. Let's do exercise 2. We should read sentences and explain their meanings. First, Paul had left when Sheila arrived. Paul left when Sheila arrived. Paul покинув, коли Sheila приїхала. Paul покинув, коли Sheila приїхала. Переклад здається ніби той самий, але значення повністю різне. Paul had left when Sheila arrived. Paul спочатку поїхав, а потім Sheila прибула, приїхала. Paul left when Sheila arrived. Paul поїхав, коли Sheila прибула. Тобто Sheila прибула, а потім Paul поїхав. Next. She was locking the door when she heard a strange noise outside. She locked the door when she heard a strange noise outside. Вона замикала двері, коли почула дивний шум на дворі. Вона замикнула двері, коли почула дивний шум на дворі. Перше речення, тут йде процес і його перериває якась дія. Друге речення, одна дія за одною. Тобто, спочатку замикнула, а потім почула. Next. He read the book last night. He was reading the book last night. Він прочитав книгу минулого вечора. Він читав книгу минулого вечора. Навіть тут відчувається різниця. Прочитав – це якась вже закінчена дія. І читав – це якийсь процес. Let's do exercise 3. We should read the text and open the brackets in the correct tense, past tense. Право 3. Ми читаємо з вами тексти, розкриваємо дужки у правильному минулому часі. Sally fled to Paris on a business trip when it suddenly occurred to her that she leave the oven on in her flat. As soon as the plane landed, she ran to the nearest telephone to ask her friend to check. She tried to reach Anne for 10 minutes before she remembered they disconnect the electricity as she forget to pay her electricity bill. Let's translate. Sally летіла до Парижу на бізнес-подорож, коли вона раптом, коли раптом їй прийшло на до розуму, що вона залишила овен, давайте підпишемо це, духовка. Коли вона залишила духовку вмикнутою в її квартирі. Давайте розглянемо це речення. Саллі летіла, коли раптом їй прийшло до розуму. Вона, раптом вона зрозуміла. Тобто процес, вона летіла, і цей процес переривається якоюсь дією. Давайте розкриємо дужки. Sally was flying, suddenly occurred. Що вона залишила духовку вмикнутою. Вона розуміє, вона зрозуміла, а перед цією дією вона розуміє, що вона залишила вмикнутою цю духовку. Тобто, вмикнута духовка had left. Як тільки літак приземлився, вона побігла до найближчого телефону, щоб попросити її подружку перевірити. Які тут дві дії? Літак приземлився, і вона побігла. Тобто, одна за одною. As soon as the plane landed, she ran. Ran – це неправильне дієслово, в минулому буде ran – побігла. Вона намагалася досягти до Ані протягом 10 хвилин, до того, як вона згадала, що вони відмикнули електрику, оскільки вона забула заплатити електричний рахунок. Яке велике речення. Вона намагалася досягти до Ані протягом 10 хвилин, тобто вказується тривалість, скільки ж вона намагалася їй дозвонитися. She had been trying. До того, як вона згадала. Before she remembered.
що вони, вона згадала, що перед цим вони відмикнули. Had disconnected. А чого їх відмикнули? Тому що ще раніше вони забули заплатити електричний рахунок. Had forgotten. Next. Helen prepared dinner while George worked in the garden when she heard the front doorbell ring. When she opened the door, she see a beautiful bouquet of flowers with her name on it. She totally forget that it was her birthday. Helen готувала вечерю, поки Джордж працював в садку, коли вона почула дверний дзвінок, задзвенів. Давайте розглянемо це речення. Helen готувала, поки Джордж працював. Дві одночасні дії. Helen was preparing while George was working. Коли вона почула, тобто вона дія йшла, тривала, і вдруг її перериває інша дія. Вона почула. When she heard. Коли вона відкрила двері, вона побачила красивий букет квітів з її іменем у ньому. Дві дії одна за одною. Вона відкрила двері і вона побачила. When she opened, she saw. Вона побачила. Вона повністю забула, що це був її день народження. Вона побачила, і тут вона згадала, що в неї ж день народження сьогодні. She had totally forgotten. Вона повністю забула, що це був її день народження. And the last text. People chat noisily, music pour out of the jukebox, and the bar staff work hard. Nothing in the old pub change, even though Simon not visit the place for 10 years. Suddenly, he noticed a familiar face in the corner. His brother, with whom he argued all those years before, decided to meet him after all. Let's translate. Люди спілкувалися шумно, музика лилася з автомату, і барний персонал працював старанно. На що це схоже? Це схоже на якусь фонову інформацію про якусь історію. Тобто, нам розказали фон якоїсь історії. People were chatting, music was pouring, the bar staff were working. Нічого в старому пабі не змінилося, навіть хоча Сімон не відвідував це місце протягом 10 років. Давайте розглянемо це речення. Нічого в старому пабі не змінилося. Він приїхав туди в минулому, і там є результат, що нічого не змінилося. Had changed. Навіть хоча Сімон не відвідував місце протягом 10 років. Вказується, скільки він не відвідував. Hadn't been visiting. Раптом він помітив знайоме обличчя у кутку. Suddenly he noticed. Раптом він помітив. Його брат, з яким він сварився усі ці роки раніше, вирішив зустріти його після цього всього. Зустрітися з ним. Брат, з яким він сварився всі ці роки. Дивіться, вказано скільки. Усі ці роки. Had been arguing. Вирішив зустрітися з ним. Decided. Open please your workbooks, page 12. Your home task is exercise 8, 9 and 10. Let's look at these exercises. Exercise 8. You should look at the pictures, read the text and fill in the correct preposition. All prepositions are written above each text. Exercise 9. You should write the parts of the house and garden. All words are written above this picture. Let's read. Gazebo. Gazebo – це альтанка або бесідка. Roof.
дах, chimney, димохід, shed, сарай, porch, ганок, flower bed, це клумба, веранда, це веранда, vegetable plot, город, tiles, таз, давайте підпишемо, це плитка, drive, це під'їзд, balcony, балкон, gate, ворота, wall, стіна, garage, гараж. And the last exercise 10, you should fill in the correct prepositions. Prepositions is the words such as in, at, from, to, about, with. Thank you for the lesson. See you next time. Bye.